Всім привіт! Дуже скоро розпочнеться WWDC від Apple, на якій вони покажуть багато нової апаратної та програмної продукції, включаючи iOS 17. У цьому відео я розповім про всі чутки та можливості, пов'язані з iOS 17, включаючи ексклюзивні функції для моделей iPhone 15 Pro, які з'являться пізніше цього року. З вами Іван Лучков та канал Mobile Planet. Починаємо! Найбільші витоки були від Марка Гурмана. В основному він сказав, що iOS 17 матиме кілька найбільш очікуваних функцій. Основна ідея полягає в тому, що Apple розглядала iOS 17 як типове оновлення. Але вони вирішили додати багато функцій, щоб задовольнити користувачів, подібно до того, як вони робили з останніми оновленнями MacBook Pro з діагоналями 14 та 16 дюймів. Пам'ятаєте? Вони ж повернули багато довгоочікуваних функцій, таких як MagSafe та слот для карт microSD. Одна зі змін, якою займеться Apple, стосується центру керування, який залишався практично незмінним вже декілька років, починаючи з iOS 11, що була випущена у 2017 році. Здається, що нас очікують значні зміни, включаючи новий дизайн та спосіб роботи. Також ми отримали велику кількість витоків та змін для iOS 17 від аналітика з нікнеймом 941 у Twitter. Варто зазначити, що він вже раніше надавав підтверджені витоки. Наприклад, він першим підтвердив наявність Dynamic Island у iPhone 14 Pro. Отже, він точно мав правильну інформацію. Це джерело підтвердило, що всі iPhone з процесором A11 Bionic або вище будуть підтримувати iOS 17. І це дуже круто, включаючи iPhone 10. А чому це круто? Тому що такі iPhone, як iPhone 11, iPhone 10R та iPhone 13 і 12 серії, ще досі дуже популярні пристрої. Дуже багато моделей ви зараз можете купити у Mobile Planet, незважаючи на те, що на офіційному сайті Apple цих хітових смартфонів вже давно нема. Також він зазначив, що однією з основних особливостей буде поліпшена продуктивність, ефективність, стабільність та тривала підтримка для старих пристроїв. Це своєрідне оновлення, яке дуже приємно бачити, оскільки зазвичай старі пристрої стають повільнішими. Apple працює над покращенням цього аспекту. Він також згадав про зміни в центрі керування з новими елементами і навіть додатковою настройкою, що насправді дуже зручно. Динамічний острівець, тобто Dynamic Island, буде робити значно більше, ніж раніше. І Apple активно просуватиме його на ринку, щоб продавати більше пристроїв з лінійки iPhone 15. Чому так? А ось чому. Оскільки звичайні iPhone 15 і iPhone 15 Max також отримують динамічний острівець. Багато звичайних користувачів, які обирають звичайні iPhone 15, зможуть користуватися нововведеннями. І це круто. Apple дійсно повинна активно просувати цю функцію в маркетингових кампаніях, і це ми дуже скоро побачимо. Також були згадані інші нововведення: налаштування відображення постійного часу, режим фокусу, зміни в сповіщеннях та додаткові параметри в налаштуваннях. Налаштування доступності також нададуть повний контроль над інтерфейсом та розташуванням для старших осіб або молодших дітей. Активні віджити перебувають зараз у тестуванні, що було дуже часто разів запитано разом з оновленням віджитів взагалі. Тому це буде дуже чудово. Віджити будуть містити кнопки з одним дотиком, регулятори та багато іншого, що робить віджити більш функціональними. Нарешті ми маємо деякі корисні нововведення: підтримка автомобільних ключів та поліпшення системи CarPlay, зміни інтерфейсу програми Health, включаючи її переробку, зміни в додатку камери, про які я розповім пізніше у цьому відео, покращений звук та оновлений Spotlight. Але особливо виділяється ARKit API та фреймворки, які будуть використовуватися насамперед разом з новою AR-гарнітурою Apple. Те, на що ми дуже сильно чекаємо. Ще одне важливе оновлення, яке мені особисто дуже цікаве, стосується розташування інтерфейсу та логотипу Siri. Наразі вони знаходяться внизу екрана, що змушує нас постійно
споглядати вниз. І це дуже незручно. Ми всі хотіли бачити би їх у верхній частині екрану, і, схоже, Apple розглядає можливість перенести їх до динамічного острівця на нових iPhone, що працюватимуть на iOS 17. Це дуже захоплююче, і я дійсно сподіваюся, що вони зроблять це. Також Wall Street Journal опублікували ексклюзивну інформацію про те, що Apple випустить спеціальний додаток для журналювання на iPhone, який дозволить фіксувати щоденні активності і мати особистий щоденник для записів і нотування. Це насправді дуже цікаво, але є одне але. Здається, що цей додаток має кодову назву Jurassic, і призначений він для допомоги користувачам відстежувати їх повсякденне життя. Але дивною річчю є те, що кажуть, що додаток буде аналізувати поведінку користувача, щоб визначити, яким є його типовий день. Це трохи дивно, оскільки вони досліджують те, що ви пишете в свій щоденник. Тому я не дуже впевнений на рахунок цієї функції, якщо воно дійсно з'явиться. Також Марк Гурман заявив, що iOS 17 отримує покращення в додатку «Гаманець» та функціях «Знайди мій пристрій» з переробленим дизайном. Здається, аналітик 941 також створив макет, що показує, як це буде виглядати. Ви можете побачити його тут з деякими новими функціями. Це має певну компоновку зі стековим виглядом всіх карток, і кожен елемент має свій власний дизайн, отже це буде ще одне оновлення. Тут є ще один витік з Вейбо, який каже, що iOS 17 отримує новий екран блокування з можливостями налаштування, а також покращення в Apple Music та бібліотеці додатків. Зокрема, будуть введені налаштування розміру шрифту на екрані блокування, щоб користувачі мали більше можливостей налаштування. Замість того, щоб просто змінювати розмір шрифту, ви можете більш детально його налаштувати. Буде кнопка для обміну налаштуваннями екрану блокування з іншими користувачами iPhone. Тексти пісень Apple Music можна переглядати на екрані блокування, що, як на мені здається, є важливою зміною, оскільки зараз їх не можна бачити, якщо додаток взагалі не відкритий. Це дуже крута зміна, і я сподіваюся, що вони це дійсно спровадять. Також будуть зміни в дизайні Apple Music з спрощеним інтерфейсом, можливість вручну перейменувати папки в бібліотеці додатків, зміни в дизайні центру керування, про які ми вже знаємо, та можливість вільно налаштовувати яскравість фонаря, так само як гучність, щоб досягти ідеальної настройки яскравості. Навіть більше, аналітик 941 показав новий вигляд для заставок на iOS 17. Основна зміна полягає в тому, що замість прокручування вліво та вправо, на екрані блокування ви будете мати сітку для зручнішого видалення та вибору потрібного варіанту. І це дійсно круто. Ще одна інформація від Марка Гурмана. iOS 17, очевидно, буде включати функцію відстеження настрою, що є цікавою додатковою можливістю. Це буде працювати за допомогою сенсорів на ваших Apple Watch та даних з додатка Health, щоб побачити, який у вас настрій. Що ще краще, це буде супроводжуватись роботою штучного інтелекту. Ця фішка має кодову назву Quartz і буде надавати користувачам поради щодо занять фізичною активністю, поліпшення харчування та вдосконалення сну. І це досить унікально. Однак він також попередив, що цю функцію можуть скасувати або відкласти, тому не розраховуйте на те, що вона з'явиться цього року. Тут насправді ми маємо зображення, створені авторами Apple Hub в Twitter, якими можуть бути, наприклад, віджет налаштування розміру тексту, розділ «Поділитися заставкою» і ось як це може виглядати. Тут ви можете побачити текст пісень на екрані, а також текст пісень на екрані блокування для Apple Music. Це виглядає дивовижно, а додаток музики трохи перероблений і має простіший дизайн. А ось велике оновлення від видання 9to5Mac. Здається, що iOS 17 буде поставлятися з можливістю встановлення сторонніх додатків з боку користувача. Це називається Side Loading Apps. Але ця фішка не буде доступна в США. Здається, що вона буде доступна лише в ЄС, де це буде вимагатися законом. І спосіб, яким Apple зробить це,
Це особлива функція, про яку вже повідомило 9to5Mac у виключеному порядку. Здається, що в iOS 16 вже є нова прихована система, яка може обмежувати певні функції в залежності від місцезнаходження користувача. І здається, вона буде працювати так. Якщо у вас є iPhone і ви подорожуєте до ЄС, він буде визначати ваше місцезнаходження за допомогою нової системи, що внутрішньо називається «Країна Д», яка була тихо додана в iOS 16.2. І це дозволить використовувати сайдлоудінг. Однак, якщо ви купуєте iPhone в ЄС і привезете його до США, ця функція не буде працювати. Це дуже розумна система, але шкода бачити, що Apple так сильно її обмежує. Але, звичайно, вони захищають свої прибутки. Ось цікаве зображення від користувача з нікнеймом Basic Apple Guy, що показує горизонтальний режим домашнього екрану. Я не знаю, чи це насправді з'явиться. Раніше він був на старших моделях iPhone, таких як iPhone 8 Plus, але потім зник. Це один із можливих варіантів, але я не впевнений, чи він дійсно з'явиться чи ні. Але чекаємо. Тепер ми переходимо до дуже цікавих витоків, деякі з яких будуть ексклюзивні для iPhone 15 Pro. У моделей Pro буде підтримка Thunderbolt 3, що цікаво, оскільки інші витоки говорили про USB 3.0, але нові витоки стверджують, що це буде саме Thunderbolt 3-го покоління. iOS 17 також міститиме особливі функції Thunderbolt 4, але вони не вийдуть до випуску iPhone 15 Pro, оскільки вони зарезервовані саме для них. Наприклад, нова функція кінематографічного запису, яка дозволить передавати 4К зображення за допомогою Thunderbolt на монітори під час запису відео. Схоже на те, що робить професійна камера, де ви можете підключити кабель до портативного монітора та отримувати великий живий знімок під час запису. Ви зможете це зробити з iPhone 15 Pro за допомогою iOS 17, щоб дійсно бачити 4К стрім на великому моніторі. Це дуже зручно. І взагалі, замість фотографування з фокусуванням на статичних зображеннях, Apple зосередилася на функціях запису відео та швидкому імпорті та експорті відеофайлів. Завдяки Thunderbolt 3 швидкість передачі буде просто захоплюючою, особливо при роботі з робочою станцією. Ви зможете синхронізувати дані значно швидше, ніж звичайні iPhone портом Lightning. Ви навіть зможете підключити зовнішній накопичувач SSD та записувати безпосередньо на нього, а не на внутрішню пам'ять смартфону. Це дійсно дуже-дуже круто. Також є інформація про нову екшн-кнопку, яка з'явиться в iPhone 15 Pro. Незважаючи на те, що ми не отримуємо твердотільні кнопки гучності, здається, що кнопку збільшення гучності разом із кнопкою живлення більше не будуть використовувати для вимкнення пристрою або примусового перезапуску смартфона. Послідовність залишається, але переходить до кнопки під назвою Action Button разом з кнопкою живлення, що, на мою думку, є більш логічним. Крім того, у програмі Камера нова кнопка тепер буде використовуватися для зйомки фотографій замість кнопки гучності, що дуже цікаво. При легкому натисканні вона, як звичайна цифрова камера, автоматично настраюватиме фокус камери, що дуже-дуже приємно. При сильному натисканні фотографія зробиться, а довге сильне натискання запише відео, тож це буде дуже зручно та професійно. Ну що, як вам інфа про iOS 17 та новий iPhone? Залишайте свої коменти, підписуйтесь на канал, до зустрічі в наступному відео.